Вас запросити, будь ласка, якщо у вас є Біблія, відкрийте разом зі мною. Якщо немає, ви можете читати на екрані. Це є Книга суддів, 6 розділ, 11 вірш. Історія дуже всім нам відома. Книга суддів, 6 розділ, 11 вірш. Ми читаємо. І прийшов ангел Господній, і всівся під дубом, що в офрі, який належиться авієзріанину Йоашеві. А син його Гедеон молотив пшеницю в виноградному чавилі, щоб заховатися перед мені І явився до нього ангел Господній, і промовив йому, Господь з тобою, хоробрий мужу. А Гедон сказав до нього: О, пане мій! Якщо Господь з нами, то на що прийшло на нас все це? Іде всі його чуда, про які оповідали наші батьки, говорячи, ось з Єгипту у вас вивів Господь. А тепер Господь покинув нас і віддав нас в руку. Медіяна. Ви знаєте, коли ми читаємо цю історію, брати і сестри, то ми знаходимо тут таку розмову, діалог ангела з Гедеоном. І цей Гедеон він належав до благословенного Божого народу, до народу, який був вибраний Господом. цей час Гедеон він знаходився в обіцяній землі в Ханаані. І цей чоловік, який мав великі перспективи в Божому плані, тому що, як я вже сказав, він був євреєм, він був, належав до народу, якому Господь пообіцяв великі благосвіння. Він сидить в цій ситуації, можна сказати, в такому позорному стані, в такому низькій ситуації, він сховався в такій ямі, і він молотить пшеницю. І ми просто читаємо і думаємо, Господь, чому так сталося? І я би хотів сьогодні говорити якраз на оце питання, яке він задає, де всі його чудеса, де його Божі знамена. Ви знаєте, читаючи знову ж таки, вертаючись до того місця, яке я прочитав, я бачу, наскільки ще раз підтвердження того, що те, що написано в Біблії, воно є правда і істина. Тобто Біблія вона завжди передає історію так, як було, вона її не прикрашає. І дивіться, і тут той чоловік, який був Божим чоловіком, якому Господь обіцяв благосвіння. Біблія розказує його розчарування в Бозі. Можна сказати, він стоїть вже на кордоні, не віряв в те, що Бог є сильний. Наприклад, археологи, коли вони знаходять різні розкопки, таблиці фараонів, гробниці, там часто йде історія про те, як цар фараон він перемагав. Там завжди розказується, наскільки цей фараон був мудрий, але там ніколи не розказується про те, що цей фараон деколи програвав війни. Коли знаходять різні папіруси Римської імперії. То цар, який писав ці папіруси, він завжди розказував тільки позитивне про себе, але він не розказував про те, що деколи були і програші в його війні. Але ми читаємо Біблію, і Бог, Слово Боже, воно розказує про те, що були як підйоми, так і падіння. І це говорить про те, що Слово Боже є об'єктивне і воно розказує правду, воно розказує не казку прикрашену. Ти читаєш і думаєш, вау, як на небі. Але ми читаємо, так і на землі. Ми бачимо, як те, що ми сьогодні переживаємо. І знову ж таки, ми повертаємося назад до цього тексту, ми бачимо чоловіка розчарованого, розбитого. І вірю, багато з нас, подібно як цей Гедеон, сьогодні можемо давати то саме питання до Господа. Багато з нас ми носимо розчарування, хоча ми віруючі, хоча ми спасені Господом. Але дехто з нас має питання до Господа, де всі його чудеса? Можливо, ти кажеш, Господи, я є звільнений від рабства гріха, але в моєму житті є. І якась залежність від якогось гріха, про який я молюся, і кажу, Господи, звільни мене. Я є звільнений в крові Ісуса Христа, але я все відчуваю залежність від того гріха. Можливо, це якась порнографія, можливо, це якась неправда, можливо, це любов до сплетнів, можливо, якась річ, з якою ти борешся, ти розумієш, що це є гріх, це є неправильно, і ти кажеш, Господи, я є звільнений, ну де та свобода. Можливо, ти так само кажеш, я є істілений кров'ю Ісуса Христа. Але я є хворий, я маю хворобу, про яку я молюся. Я вірю в те, що Господь він ісціляє всяку хворобу. Я вірю, що на Христі Головському Він вмер і дав мені свободу, але чомусь я хворію. Можливо, хтось скаже, Господь обіцяв мені мир, Господь благословляв мене. Казав, що як прийдеш до мене, ти получиш благословене життя. Але сьогодні я страдаю, я живу в марноті. Моє життя, якийсь хаос, немає порядку. Чому? І ми приходимо перед Господом з тим сьогодні запитанням. А де всі його чудеса? Де то, про що ми чули? Де то, що Господь обіцяв, прийдіть до мене всі змучені і обтяжені, і я заспокою вас, де є та обітниця? І ви знаєте, я вірю, що сьогодні ми знайдемо відповідь на це запитання. Можливо, дехто хто має сьогодні в цьому серці, дивлячись на старий завіт, на історію виходу Ізраїля з Єгипту і входу в країну Ханаан. Країна, яка була обітницею. І ви знаєте, дивлячись на ці паралелі, ми можемо багато там навчитися для себе, багато що зрозуміти, дивлячись на цей процес спасіння, як Господь спасав свій народ, і як Господь благословляв свій народ, дивлячись на старий завіт, дивлячись на ті образи старого, я можу розуміти, чому я сьогодні знаходжуся в тій ситуації. Ви знаєте, апостол Павло, в 1 Коринтянам 10,11, каже. Все це трапилося з ними як приклади, а написане нам на науку. Оцей вихід з Єгипту і вхід в обіцяну землю, це є приклади нам на науку. І, можливо, дивлячись ту історію, я вірю, сьогодні Господь нам дещо скаже. Ви знаєте, знову ж таки, вертаючись до того прикладу, на цю паралель тої історії, ми можемо бачити те, що Господь розказує нам про духовне наше спасіння. Наприклад, єгипетський фараон, який тримав євреїв в рабстві, це є прообраз диявола, який тримає в рабстві все людство цієї землі, дивлячись на пасхальне ягня, яке вони їли, не зламавши кості, кров'ю якого вони мастили косяки дверей, це є прообраз жертви Ісуса Христа, Слово Боже, якого називає ягнятим. Перехід через Червоне море, вихід з того рабства залежності, з того гріха, це є прообраз водного хрещення. В червоній в червоному цьому морі, через яке вони переходили, манна яку їли, ми бачимо євреї, це є прообраз новозавітнього спомину тіла і крові Ісуса Христа. Скиня, побудована Мойсеєм, це є прообраз церкви сьогоднішньої. І Ханаан це є прообраз нового життя, благословенного життя, яке Господь, Господь нам обіцяв, коли ми стали спасенними, коли ми отримали звільнення від наших гріхів. І тому, брати і сестри, пройшовши оці всі стадії. Від спасіння, від звільнення і початку нового життя, оцієї життя в обіцяній землі, ми можемо для себе багато що навчитися. Ви знаєте, дехто, коли говорить про ханан, він каже, це не є ханан про образом нашої душі, нашого духовного життя. Дехто каже, що ханан це є про образ раю небесного, тисячолітнього царства. Тому що Господь сказав, що життя там буде дуже благословенне, яке буде текти молоком і медом. Ви знаєте. А як відноситись до тої паралелі про ті війни, які вели ізраїльський народ? Як ми можемо віднести цю постійну боротьбу, яку вони мали? Життя їхнє було в благословенній обітниці, де тече молоко і мед, але вони постійно воювали. В царстві Божого цього не буде, в царстві небесному, в тисячолітньому царстві цього не буде. І ви знаєте, одна із причин, чому ми часто дивимося на ріку, на оцю хананську землю, як на прообраз майбутнього, тільки там нам буде добре. Є ще одна причина це є пісня недалеко за рікою. Ми часто співаємо і співаємо на похоронному служінню. І ви знаєте, в оригіналі ця пісня написана британцем. І вона називається «O Deep Deep Love of Jesus. І її співає дуже гарна група, мені подобається група села. І ви знаєте, в оригіналі ця пісня не є похоронною. Ці люди співають в цій пісні про любов Божу, про те, як добре жити у Господі. Я не знаю, чому так сталося. Українська пісня, ця, коли наші переклали, абсолютно немає нічого спільного з оригіналом, в якому воно написано. І там в нашій українській пісні написано недалеко за рікою берег вічного життя. Ми йдемо туди з хвалою до Спасителя Христа. Будемо з вірою ми ждати, доки прийде Христос сам, буде він нас проводжати через річку в Ханан. Уже многі святі на той берег перейшли на небо, йдуть хвилини дорогі, кликнуть нас, щоб ми йшли. Ми бачимо паралель. Говориться, що Ханан і земля Хананська обітниця це є там на небесах. Тільки там нам буде добре, тільки там будуть благословіння, там буде молоко і мед. Ви знаєте, насправді це не є повністю правильна паралель до того, що вчить слово Боже. Я не говорю, що нам не потрібно її співати. Це гарна пісня, гарна мелодія. Ну я не згідний з тою паралелью, яку вона дає. Це слово відноситься, благословіння відноситься до життя, яке ми маємо на цій землі. Ми можемо вже сьогодні, брати і сестри, живучи на цій землі, ходячи з нашим Господом, переживати великі благосвіння. Вже на цій землі я можу сповнятися Духом Святим. Вже живучи на цій землі, я можу переживати його присутність, його близькість тута. Мені не треба чекати майбутнього віку. І ми чули минулий раз проповідь про те, що ми маємо владу. Владу нам не треба чекати, Господи, поки я не помру, аж там я получу владу. Минулий раз брат Руслан говорив, що владу ми маємо вже сьогодні. Господь нам обіцяв велике благословіння сьогодні, і, будучи христинином, ти можеш це переживати. І як я вже сказав, Господь сказав, коли війдеш в цю землю, я дам тобі, я благословлю тебе тою землею, яка тече молоком та медом. Ви знаєте, як я вже сказав, коли ми приходимо до Господа Ісуса Христа, ми входимо в нове життя. Наше життя, воно змінюється, воно стає зовсім інакшим. Якби не кров Ісуса Христа, якби Христос нас не спас, багато з нас ми б не були на цьому місці. Можливо, дехто з нас не був би живий. Можливо, сьогодні ти б був десь в якійсь роботі. Можливо, ти б був в якійсь залежності, якоїсь наркоманії, якогось гріха, від якого ти б старався звільнитися, і ти б не мав радості, можливо, б депресія була. Але живучи в Господі, ми сьогодні можемо переживати оту обітницю, оцю обіцяну землю, про яку Господь нам обіцяв. Ви знаєте, люди, які досліджують Слово Боже, теологи, вони нараховують 38 речей, які ми получаємо з покаянням. 38 речей, про які говорить Біблія, проходить в момент, коли ти приймаєш Ісуса Христа як Господа свого Спасителя. Наприклад, по відношенню до Бога, Слово Боже каже, що ми отримали доступ до благодаті. Усиновлення, нетлінна спадщина, вибрані діти Божі, небесне громадянство, нове творіння, раби Божі, священники Божі, примирені з Богом, освячені по відношенню до Сина Божого, хрещені в тіло Христа, поховані з Христом, вічне життя, спасені Христом, друзі Божі, імена записані в книзі життя, посаджені на небесах, блажена надія, оселі на небесах, по відношенню до Духа Святого. Народжені згори, помазані Духом Святим, запечатані Духом Святим, тіло є храмом Духа Святого, духовні дари по відношенню до нас, ми є прощені, оправдані, відкуплені. Маємо заступника, перемога над гріхом, Ми є посли Христа. Брати і сестри, це не є все, навіть, що я прочитав. Тож ми бачимо, війшли ми в цей ханан, і ми отримали великі благословіння від нашого Господа Ісуса Христа. І тому, брати і сестри, скільки ми маємо можливості користуватися Його благословіннями. Ми можемо мати життя настільки інакшим. Я вірю, в той момент, коли ми покаялися, ми відчули, як наше життя воно помінялося, як воно стало абсолютно інакшим в Господі нашого Ісуса Христа. Але тепер повертаємося назад. Повертаємося назад до цього питання. Де є молоко і мед, про яке нам обіцяв Господь? Да, моє життя змінилося. Да, я став інакшим, да, я пережив ці всі почуття, пережив багато, я пережив ісцілення, пережив е, спасіння. Але я маю ще деякі сфери життя, які залишаються проблемою для мене. Де той Бог, який обіцяв мені благословенне переможне життя? І ви знаєте, вертаючись до Слова Божого, вертаючись до тої паралелі про оцю землю ханаанську. Перш за все, я би хотів звернути сьогодні дві речі, які дадуть нам відповідь про благословенне християнське життя. Перше, що після того, як Ізраїль перейшов річку Йордан в землю Ханаан, йому потрібно було завоювати її. Йому потрібно було завоювати її. Господь тобі дав це все. Ти маєш багато інструментів, але потрібно з твоєї сторони якась дія. І дія називається воювати, перемагати. Трудитися, працювати. Я знаю, для нас це звучить негативно. Ми дивимося на Господа Бога, і ми зразу все дивимося в таких сферах, як чудеса, молитва, піст, бах, сталося, появилося, не було, сталося. І знаєте, а тут же, коли ми говоримо про те, що ми дивимося на Ізраїль, оказується, Бог дав їм землю. Але що він сказав? Йдіть і воюйте: воюйте міста. Воюйте над тими твердинями, завойовуйте. Це є дар Божий. Да, спасіння, це є дар Божий. Це не від нас, щоб ніхто не хвалився, але питання освячення, духовного росту, перемоги над хворобами це вже воювання, про яке сказав Господь Бог. Дивіться, повторення, книга повторення, 20 розділ, 16-18 вірш. Тільки зміст тих народів, які Господь Бог твій дає тобі на володіння, не позоставиш при житті жадної душі, бо конче вчиниш їх закляттям. Тут перечисляються ці сім народів, як наказав був тобі Господь, Бог твій, щоб вони не навчали вас робити такого, як усі їхні гедоти, що робили вони богам своїм, бо тоді згрішите ви перед Господом Богом своїм. Дивіться, Господь каже, коли ти в це нове життя, тобі потрібно завойовувати кожний крок. Кожну сферу твого розуму, твоєї душі, твоєї роботи, твого бізнесу, щоб воно все було згідно волі Божої. І, можливо, є речі, які ти практикуєш, які, можливо, не є добрими, які є не згідно волі Божої, але згідно Слова Божого, тобі потрібно воювати. І слово Боже каже: ти не вчиниш з ними миру, ти не вчиниш, ти зробиш їх закляттям. Закляттям слово означає це знищити, не лишити навіть знаку, що воно колись там було. Тобто, брати і сестри, якщо є сфери в нашому житті, якийсь гріх, якась недобра практика, якась завість, якась недобра річ, яка час від часу вискакує, і ми з нею боремося, брати і сестри, не залишайте її живою. Боріться, поки є сили, поки є життя, поки Господь дав тобі цей відрізок, твоє життя це є боротьба. Слово Боже говорить, Матвія 12. Від днів вже Івана Хрестителя, і досі Царство Небесне здобувається силою. І ті, хто вживає зусилля, хапають його. Царство Боже береться силою. Чому сила? Господь ти ж все зробив, ти ж, ти ж спас, ти відкупив, ти заплатив ціну, ти, ти дав своє життя, ти дав свою любов. Ще якась від нас треба відповідальність, якась сила, якісь старання, якісь, якась страта фінансів, жертвування, жертвування часом, щось треба силою. Слово Боже говорить 2 Коринтянам 10, 3, 6. Бо ходячи в тілі, не за тілом воюємо ми. Зброя бо нашого воювання не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердинь. Ми руйнуємо задуми і всяке винесення, що підіймається проти пізнання, і полонимо всяке знання на послуг Христові, і покарати ми готові всякий непослух, коли здійсниться послух ваш. Alleluia. Дивіться, тут говориться про такі речі, як поведінка, як послух, як якесь е, твердині. Твердині це значить фортеці або міста. Твердині. Це значить якісь речі в твоєму характері, в твоїй поведінці, в твоїй сім'ї, в відношеннях з чоловіком жінкою. Це відношення з дітьми, можливо, питання в церкві. То тобто, слово Боже говорить, що після того, як ми стали спасені, не все так просто, а ми встаємо в війну і боротьбу, брати і сестри. І тому ми, Слово Боже, дивіться, книга повторення 9.3, як цікаво написано. І пізнаєш сьогодні. І пізнаєш сьогодні, що Господь Бог твій, Він той, що переходить перед тобою, як вогонь поїдаючий, Він вигубить їх, тобто тих язичівських сім народів, і Він понижуватиме їх перед тобою, і ти виженеш їх, і вигубиш їх незабаром, як Господь говорив був тобі. Я би хотів, щоб ми зупинились на цьому вірші. Не, не ховайте, будь ласка, подивіться, як тут він починається. Тут говориться, що я є вогонь, поїдаючий. І тут говорить, що я Бог буду вигубляти. Він вигубить, Бог вигубить, і Він понижує їх, понижить, знищить їх. І слідуюче речення, інтересно йде, вже здається проти того, що перше сказано. Каже: І ти виженеш їх і вигубиш їх незабаром. Перше говориться про Бога, який воює, а пізніше говориться на нашу земну мову: ти це зробиш. Тобто ми бачимо, що коли я роблю щось, коли я. Виконую волю Божу, я стаю інструментом, який Бог використовує для досягнення своєї волі, своєї цілі. Тобто, да ти трудишся, да, люди спасаються, да, люди міняються, ти проповідуєш. Змінюється церква, змінюються люди, але це не ти насправді робиш, це Бог він робить через тебе. І, по слову Божому, це Бог робить. Але по наших земних поняттях, по тому, що бачимо, ми трудимося ми. Ви знаєте, дуже є проста, я би міг сказати, дуже проста метод, як спасти весь світ. Дуже просто міг би це Бог зробити. Явився би на небі Ісус Христос, всі би його побачили, пару блискавок, гарні пісні. І ви знаєте, люди б побачили, по-перше, б побачили дійсно, все-таки правда, Ісус Христос існує, і зрозуміли, вав, да в нього ще й сила є. Нам треба дійсно спасатись, бо інакше ад. Чи це не просте досягнення спасіння людей? Чому Бог так робить? Чому Бог не зробить отаким от простим способом і зразу би всі спаслися? Чому Богу треба такий тяжкий труд через людину? Не завжди ми успішні в евангелізації, не завжди ми проповідуємо люди, каються, треба привести тих людей. Не завжди ці люди залишаються в церкві, вони деколи йдуть в світ. Нащо Боже, це все? Чи не простіше чудом зробити? Чому Він сказав, ви підіть і проповідуйте Євангелія? Чому? Тобто ми бачимо, і з нашої сторони є якась відповідальність. З нашої сторони потрібна якась сила, якесь завоювання. Тобто, не все Богом, не все молитва і піст це є правильно, піст і молитва це є добре. Но після того, як ти помолився, іди і починай проповідувати. Як ти попустився, іди і перестань це робити. Це не значить, що я молюся, пац і чудо, було і нема. Є і, такі, є і такі способи, коли Господь робить чудеса. Але Господь дуже часто використовує людей. Каже, я буду воювати, а тепер іди і воюй. Трошки звучить смішно, парадоксально, але ми є інструментами в руках Божих. Тому, брати і сестри, питання, де є Божі чудеса, де є Божі знамена, про які нам так розказували батьки. А Слово Боже говорить: почни воювати, і ти почнеш їх бачити. Почни воювати, і ти побачиш зміну в своєму житті. І друга річ, друга річ, про що тут говориться, це те, що процес завоювання хананської землі зайняв досить довгий період часу. Це зайняв досить довгий період часу. Війна це не є одного дня. Ми коли читаємо Книгу Ісуса Навина, то там мінімум вони 6 років. Ізраїльський народ воював, щоб завоювати хананську землю. Мінімум 6 років. Брати і сестри, а коли ми досліджуємо Слово Боже, то ми бачимо, що деякі землі і міста були завойовані тільки за часів царювання царя Давида. Це є мінімум 500 років, пройшло з того часу, поки вони вже очистили землю хананську повністю від всіх тих людей, які жили там, які Господь сказав винищити, щоб їх абсолютно там не було. Брати і сестри, ми тут бачимо таку паралель, що говориться, що наше життя і цей гріх, ця боротьба, яку ми ведемо. Це не є однодневна, це не є отак сьогодні. Переміг, гарно попустився, помолився, і ти досягнув Божої присутності, ти переживаєш Божу любов. Ти помолишся і ти відчуваєш, як на тебе Дух Святий сходить. Слава Богу, брата і сестри, ну може бути час, коли прийдуть випробування і спокуси. Це значить, що тобі кожного дня потрібно сповнятися Духом Святим. Це значить, що тобі кожного дня повинно переживати його близькість, тому що прийде час, можливо, нелегкий. А цей період він тягнеться довго. Це не є однодневна війна. Брати і сестри, ми коли думаємо, перше місто, коли Ізраїль війшов на цю хананську землю завойовувати для Господа, Слово Боже говорить, що вони завоювали місто Єрехон. Ви знаєте, ми коли думаємо про завоювання Ханану, ми думаємо так: перемога, перемога над Єрехоном і вся земля ізраїльська. Ви знаєте, ні. Перемога над Єрехоном це був тільки початок. Це тільки був початок тої довгої війни. Я би хотів зараз додати, ви знаєте, що а деякі народи були і ніколи не вигнані з землі Хананської. Деякі люди, деякі міста вони жили аж до часів Ісуса Христа. І проблема була не в Бозі. Проблема була не в Бозі. Люди не хотіли воювати. Люди приймали різні неправильні рішення, і воно залишалося там жити. І знову ж таки, вертаючись до того Єрихон, міста, того першого завойованого міста, коли дивлячись на кожне місто. Як вони за твердині ці Можна багато для себе уроків, паралелі взяти, паралелі в боротьбі над якимось гріхом, паралелі молитви за якусь нужду, за ісцілення. І цей це є прекрасне місто перемоги, приклад перемоги Ізраїля. Оці сім разів, як вони обходили. Ви знаєте, це просто дійсно було чудо. Це читаєш, я люблю цю історію. Пам'ятаю, як батьки мені колись не раз, я не мів ще читати, розказували ту історію, малювали, я собі це уявляв. Це дійсно гарна історія. Оце сім разів обійшли, і воно все впало. Ти собі уявляєш і дійсно бачиш, наскільки Господь є сильний. Дійсно, люди вони трепетали. Ви знаєте, це місто археологи розкупали в 1903 році, і вони знайшли. І в 1950 році пізніше коли велися більші розкопки міста Єрахон. То знайшли цілі комори, заповнені пшеницею, різними овочами і фруктами, які були нетрогані. Це підтверджує ще раз слово Боже. Бог казав, коли будете завойовувати міста, то нічого не беріть з їхнього, а спалюйте, знищуйте. І знайшли у цілі комори, заповнені продуктами, тому що інші народи, як завойовували, то вони завжди крали, вони забирали з собою провізію. А тут ми бачимо, знаходять і ще раз підтверджує слово Боже. І це дійсно та перемога, брати і сестри, я вірю, яку багато з нас ми перейшли, ми отримали від нашого Господа Ісуса Христа. Можливо, це в твоєму житті сталося щось приємне, щось велике. Ти молився, Господь ісцілив твою дитину, тебе. Можливо, ти мав якусь ситуацію, ти молився, і Господь дав просто ну чудо, просто не поясниш людським розумом, як сталося те, що ти отримав. І це є оце місто Єрехон. Ну, брати і сестри, коли далі дивишся на завоювання. Скільки вони зробили глупостів, скільки вони перемогли, але ну, в той самий час зробили і помилок. Наприклад, слідуючи місто, Ай. Ви знаєте, Слово Боже, тут розказує про позорну поразку Ізраїля в тій війні через непослух одного чоловіка, Ахава. Ахана, верніше. Він взяв із того заклятого, що Бог сказав, коли завоюєте місто, не беріть з собою. Цей чоловік все-таки взяв і вкрав дещо собі і сховав свою палатку. І... Ізраїль, він такий був одушевлений, тільки що вчора ми перемогли цей Єрехон. І йду, дійсно вірячи, що Господь є з ними. Чудо, велике знамено. І ви знаєте, в нашому житті не раз ми переживаємо велике благосвіння, Боже, велике зібрання. Сьогодні відчував таку присутність, Божу, близьку, а завтра йду і думаю, чому так сталося? Чому ситуація сьогодні в такій ужасній я? Що сталося? А пояснення було, що ці люди пішли без Бога. Бог не пішов разом з ними. Вони пішли ще й три тисячі чоловік тільки. Три тисячі чоловік. Набагато менше, ніж йшло до Єрихону. Чому? Тому що вони вірили, що Бог з ними, а Бога там не було через той гріх. І здається, одна людина стає причиною прокляття всього цього народу. Причина їхньої поразки. І, брати і сестри, можливо, і в твоєму є житті якась пробоїна, оця одна людина. Оця пробоїна в твоєму кораблі, яка постійно тече. І здається, мале, один ахан, ну не ж всі вкрали, а тільки один чоловік, одна річ, і стає часто причиною твоїх проблем в сім'ї, проблем на роботі, проблем в духовному житті, проблем в церкві. Є якась річ, яку ти практикуєш, і ти розумієш, що воно неправильно, але ти пробував з тим боротися і ти вже смирився, і кажеш, ну скільки разів можна молитися? Хай собі буде. В принципі, я і в служінні вже і не такий поганий християнин, але ця річ постійно. Воно пробиває і вода поступає всередину в цей корабель. І ми знаємо всі цю історію про Титанік, як невелика пробоїна стала причиною, чого він цілий затонув. Тому, брати і сестри, можливо, якась сфера твого життя потрібно її боротися. І воно може зайняти якийсь період часу, як я вже сказав попередньо, але борись до кінця, поки ти не переможеш. Інше місто ми читаємо слідуючи: це Геввійон. Тут цікава річ: Ці люди того міста. Налякалися Ізраїль і подумали, що нам всім цукру кінець. Давайте щось придумаємо, щоб ми вижили ту війну. І вони придумали: давайте ми скажемо, що ми є з далекого краю, нас Бог вам не казав нас знищувати. Вони, в общем, обманули Ізраїль і заключили договір. І Ізраїль, не знаючи, заключив договір Союз, мирний договір з своїми ворогами, тих, які Бог сказав знищити. І дивіться, вони забули Ізраїль порадитися з Богом. Вони забули спитатися Божу волю. і сестри, знову ж таки, приклад пояснення, де Бог, де Його чудеса. Можливо, причина, чому, де твої чудеса, ти не бачиш, тому що то, що ти робиш, є незгідно волі Божої. Можливо, ти щось практикуєш і ти кажеш, Господи, де успіх? Ти казав, я спасуся, і буде так мені добре, буде молоко і мед, де воно є? А можливо, немає волі Божої. Можливо, тебе диявол обманув, і ти сьогодні, не знаючи, сам з ним співпрацюєш. І ти працюєш. І дивіться, далі ми читаємо Ісуса Навина, ми читаємо, як Він переміг 31 царя. Далі ми читаємо Книгу суддів про війни, перші розділи розповідаються. І просто бачиш сумну історію, як Ізраїлю починають надоїдати війни. Та територія вже більш-менш завойована, ну так, 80%. хватить же воювати, пора жити нормально. І вони починають закладати. Союзні договори з тими народами, яких Бог сказав знищити. Їм захотілося комфорту. Ну, скільки можна воювати? Хочеться мати сад, хочеться мати хату, мати машину. Ну, а треба їхати, лишати жінку, їхати на ту війну. Ну, скільки можна? Треба ж мати мир, якийсь спокій, вже стабільність хочеться. Скільки років прийшло? І дивіться, брата і сестри. Книга суддів розказує, як той пішов туди. Заключив договір, ви нас боїтеся, окей. Давайте ми вас не вб'ємо, ви нам будете платити податок, таксу. І старі вороги платити Ізраїлю таксу, ніби непогано. А в той самий час вороги починають рости, зміцнятися, стають сильнішими. І книга суддів розказує, як пізніше ці вороги, над якими керував Ізраїль, які платили їм податки, пізніше ці вороги починають брати лідерство, силу над Ізраїлем. І оці міді, про які Слово Боже говориться. Про які говорить Гедеон, де сила Божа, де Бог. Здається, ті, які платили колись податки, починають брати верх над Ізраїлем. І сьогодні Ізраїль вже ховається, вже боїться їх. Так само, брати і сестри, відносяться до нашого життя. Брати і сестри, можливо, гріх, якийсь над яким ти вже молишся і працюєш довший час. І ти змиряєшся з ним і кажеш, хочу стабільності. Хватить тих служін. Я вже стільки обходив тих молитовників, я вже стільки часу потратив на ту проблему, хватить. Хочу жити нормально. І ота проблема, брати і сестри, може стати причиною великого падіння. Воно росте, воно збільшується. І ти в один день осознаєш кажеш, Господи, а як так? Я ж віруючий, я ж обіцяний мати молоко і мед, я ж обіцяний, а того немає. Брати і сестри, ми бачимо, тут є великі уроки для кожного з нас. Тому, брати і сестри, закінчуючи, підходячи до завершення своєї проповіді, я хочу закінчити на двох. В таких новинах одна новина добра, одна новина погана. Я почну з поганої. Брати і сестри. Не буде в нашому житті такого моменту, коли ми зможемо сісти, розслабившись, і сказати Я досягнув. Не буде моменту в нашому житті, коли ти перестанеш воювати. Це є погана новина. Я знаю, ми не любимо воювати, тому що це требує мій час, пожартування. Пожартування часом, пожартуванням служіннями, пожартуваннями е, інтересами, пожертвуваннями телевізором, пожартуванням комп'ютером. Це треба є це треба від чогось відказатися, а ювати неохота. І тому, брата і сестри, не буде такого, щоб ти таким вже духовним став, так грудь в період, що я вже такий вояка, що мені вже нічого не загрожує. Але ми читаємо в Слові Божому, що тільки при завершенні житті людина може досягнути отого повного цілі. Війна тоді тільки закінчиться, коли завершиться наше життя, коли ми прийдемо на фінал. Ми пам'ятаємо апостол Павло, 2 Тимофія 4,6, каже таке слово: бо я вже за жертву стаю, і час відходу мого вже настав. Я змагатися добрим, я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. На останку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але й всім, хто прихід його полюбив. Він каже: оцей вінок. Вінок, який дається при перемозі, каже: Я получу, коли я відійду, коли я зустрінуся зі своїм Господом. Я получу тоді спокій і мир в тій війні, над якою я так багато років працював. Ми бачимо, Ісус Христос сказав Слово Звершилося на Христі, коли Він помирав. Брати і сестри, це люди говорять при зустрічі Ісуса Христа. Тому наше життя, ми покликані з вами боротися, воювати. І друга річ це є добра новина, брати і сестри. Ми є озброєні найсучаснішою духовною зброєю. Післа до Ефесянам, шостий розділ, Я не буду читати, там розказується, яка зброю ми маємо. Це значить, що в тій війні да, воно ми воюємо, треба воювати, але ми в тій війні маємо можливість перемагати. Тому що з нами йде Ісус Христос, керівником, лідером нашої боротьби, є Ісус Христос. Він веде з нами цю боротьбу, Він нас веде. І дивіться, книга об'явлення, 19 розділ, 11 вірш, каже таке слово: і побачив я на небі відкрите. І ось білий кінь. А той, хто на ньому сидів, зветься вірний і правдивий. І він справедливо судить і воює. Очі його не мав полум'я огняне, а на голові його багато вінців. Він ім'ям мав написане, якого не знає ніхто, тільки він сам. І зодягнений він був у шату, покрашену кров'ю, а йому на ім'я Слово Боже. А війська небесні, зодягнені в білий та чистий вісон, їхали вслід за ним на білих конях. А з його уст виходив гострий меч, щоб ним бити народи, і він пастиме їх залізним жезлом, і він буде топтати чави вина людського гніву Бога Вседержителя. І він має на шаті і на стегнах своїх написано імення, «Цар над царями і Господь над панами. Брата і сестри, це є наша перемога. Та війна, да я це не люблю. Але, брати і сестри, будемо перемагати. Тому що за нас Бог, то хто проти нас, якщо він за нас, хто може піти? І дивіться, тут говориться, що він їх буде топтати. Він над ними буде мати перемогу. І тому, брати і сестри, завершуючи питання, де є Господь, де його чудеса, брати і сестри, перш за все починай боротьбу. І, друге, будеш мати час. Можливо, воно займе якийсь час тої перемоги. Але вір, перемога є за Господом, тому що Господь з тобою. Він сказав, що кожне місце. Де стопа ноги вашої ступить на ньому, я дам вам кожне місце, кожна сфера твого життя, чи питання етики, чи питання поведінки, чи питання твоїх ус, чи якась недобра привичка, воно буде на вашій стороні. Ви переможете, тому що Господь є з нами. Хай Господь вас благословить, і я вірю, що ми будемо з вами переможцями.